Дзвін пам'яті. В Івано-Франківську традиційно вшанували полеглих в російсько-українській війні захисників та захисниць. У меморіальному сквері родини героїв отримали відзнаки. Більше у наступному сюжеті. Дзвін пам'яті традиційно звучить на Прикарпатті наприкінці місяця. На жаль, але щоденно ми втрачаємо захисників, захисниць наших прикарпатських. Ми знаємо, що прикарпатці одні з перших пішли на війну і найбільше мобілізовано також з нашої області. Багато добровольців, які сьогодні зброєю в руках, захищають нас. І зараз наш святий обов'язок не забувати, дбати про родин наших захисників, про родин загиблих, організувати різноманітні проєкти, щоб допомогти людям, тому що люди пережили дуже великі гори. Сьогодні ми молимося за душі тих, хто загинув за нас з вами, за можливість сьогодні перебувати тут, за можливість жити в Україні, за можливість почувати себе гідно. Ми вдячні всім нашим захисникам, які сьогодні захищають нашу державу. Ми вдячні сім'ям загиблих за те, що вони, як би не було важко, як би це все не було важко, але витримують в такий непростий час. Серед тих, хто отримав відзнаку посмертно, мати та батько – отця Михайла Гергелюка. Їхній син загинув в ніч на 19 червня 2022-го. Йому було лише 29. Для мене мій син був моїм учителем, яким я його пам'ятаю, завжди веселим, завжди тримав всіх довкола себе, завжди вчив, завжди сміявся, ніколи ні за яких обставин не здавався. Впертий, життєрадісний, веселий, який довкола себе згуртовував народ, який вмів повести за собою у всіх ситуаціях, як у церкві, так і у суспільстві, і в першу чергу на війні. Загалом відзнаки посмертно отримали 22 родини військовослужбовців, які віддали своє життя за Україну.